Пересувний стоматологічний кабінет розпочав прийом вранці біля будинку інтернату для людей похилого віку та інвалідів у Ліщанах Ізяславського району. Мешканка закладу Галина Поліщук однією з перших прийшла видаляти зуби. Один є. Що, продовжуємо? Жінка видала за один раз кілька зубів. Каже, сама не пам'ятає скільки. Два чи скільки тих пеньки вирвали, а решту, що є, ще треба в Ізяслав їхати. Я б хотіла, щоб усі, щоб більше замороки не було. Та й поїхати і без уколів. Жінка квапиться видаляти зуби, бо, каже, має робити зубний протез. Лікар Олександр Вакалюк говорить, саме у хірургів на виїзних прийомах найбільше роботи. Ми не можемо фізично охватити ту кількість роботи, яку вони потребують. На запитання, чи дивує лікаря такий підхід пацієнтів до свого здоров'я, хірург відповідає заперечно. Нічого не вражає, ми все-таки обласна стоматполіклініка, вони також добираються до нас, ми це все чудово бачимо кожного дня. Лікар-терапевт Олена Картавих каже, умови роботи тут не надто комфортні, але така робота медиків. Бо наші пенсіонери цього заслуговують. У Ліщанах 3 роки як стоматологічний кабінет порожній, каже завідувач Ліщанської амбулаторії загальної практики сімейної медицини Андрій Андрусенко. 3 роки вже кабінет не працює, скоротили ставку лікаря і лікар пішов. Підопічних будинку-інтернату возять в Ізяслав в центральну районну лікарню. Решта селян дістаються райцентру громадським транспортом, який їздить з Ліщан 2 чи на тиждень раз на добу. Коли ж зуб болить, а автобуса того дня нема, наймають машину за власний кошт, каже секретар сільської ради Катерина Найдюк. Люди наймають таксі, визивають і їдуть лікувати. Так само і дітей везуть. До районних дентистів, каже завідувач стоматологічним відділенням Ізяславської центральної районної лікарні Ніна Мельник, сіл приїжджає багато пацієнтів. Людей дуже багато приїжджає, дуже багато. В нас безкоштовно, ми маємо все необхідне. Протезування, госпрозрахункове, але теж є безкоштовне. Секретар Ліщанської сільської ради каже, до них неодноразово зверталися жителі з проханням відновити ставку стоматолога. Ми зверталися неодноразово до голови адміністрації про введення в штат лікаря-стоматолога. Ну, поки відповіді немає ніякої. А допоки селяни їздитимуть на прийом до стоматологів у райцентр чи Хмельницький, або до них приїжджатиме пересувний стоматкабінет. Який повністю облаштований матеріалами і інструментами. У нього є і рентген, і стерилізатор. Головний лікар обласної стоматологічної поліклініки Микола Романів каже, пересувний кабінет виїжджає раз у місяць у кожен район області з 2004 року за розробленим на рік графіком. Але за потреби медики можуть виїхати і поза графіком. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.